Кривий Ріг залишається містом з найбруднішим повітрям в Україні. За перші місяці 2020-го обсяги промислових відходів сягнули 60 мільйонів тонн. А тільки за серпень показники пилу і формальдегіду перевищили допустимі концентрації у третині лабораторних проб. Виміри якості атмосферного повітря здійснюємо систематично, щомісячно. Є контрольні точки навколо всіх промислових підприємств міста, в тому числі і ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Ми постійно інформуємо про це державні органи контролю. Це Держекоінспекція, Держпродспоживслужба. Найбільше шкодять навколишньому середовищу міста металургійні підприємства. Серед них «АрселорМіттал». Ця компанія отримає 81 мільйон доларів на екомодернізацію від Європейського банку реконструкції та розвитку. Сума кредитна, але на вигідних умовах. Інші підприємства запевняють, що теж запроваджують екологічні заходи, переважно у межах свого бюджету. Для зменшення пиління від складів готової продукції наше підприємство розпочало використовувати захисну сітку, якою накривають склади. Щомісяця у місті перевіряють повітря. Рівень забруднення останнім часом, кажуть екологи, дуже високий. І найгірша ситуація у металургійному районі.